Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. Сьогодні у гостях нашої студії голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш. Вітаю вас. Вітаю, всім доброго дня. Розпочнемо нашу розмову з того, що яка ситуація зараз з захворюваністю на коронавірус у нашій області. Яка завантаженість ліжок? Чи вистачає усіх необхідних медикаментів, а найголовніше – це персонал? Ну, ситуація, вона, зокрема, в нашій області нічим не відрізняється від ситуації, яка в Україні і в світі взагалі. Ніхто ще не поборов COVID-19, і ми теж не є виключенням цього. Маємо кожного дня приріст хворих. Ми маємо сьогодні, знову ж таки, не хочеться вживати це слово, але воно таке, антирекорд. Це більше 16 тисяч по Україні, це перший раз така цифра. На Тернопільщині теж протягом останнього тижня ми бачимо, що кожного дня практично цифри майже зростали. Тобто, якщо ми ще три тижні тому говорили про 160-200 хворих за добу, зараз у нас вже є випадки 400-430, тобто суттєво ситуація зміниться. Хотілося б зазначити при тому, що кількість ПЛР-тестувань практично не змінюється. Це більше тисячі тестів, 1000-1200 тестів в день, які ми проводимо. Ця цифра по інфікованих COVID-19 зростає. Дещо за останній тиждень спала навантаженість на ліжок. Тобто ми маємо такий показник, що як завантаженість ліжок і прийом хворих, які попадають в стаціонар. Цей показник трошки дещо зменшився. Я думаю, що це на наступний тиждень ще буде продовжуватися ця практика. Цей так званий карантин вихідного дня. Ми десь маємо про це, що за два тижні після введення повинні би бути перші результати. От якраз надіюсь і хотілося б вірити, що це є результат цього карантину. Але, як правило, зараз ми бачимо тенденцію, що люди, які попадають на лікарняні ліжка, це попадають важко хворі, і це киснезалежні. Вони практично майже всі киснезалежні. Сьогодні була проведена нарада з головами райдержадміністрацій, на якій ще раз наголосили на те, щоб долучаємося до роботи і в максимум підключаємо кисень до лікарняних ліжок. Також питання, яке ми піднімали ще з квітня місяця, і Тернопільська область працювала в цьому напрямку, ми проводимо медичне страхування лікарів, і ті пакети, які вони отримують при страхуванні, обов'язково в себе включають захворюваність на COVID-19. По області вже є 18 випадків, де лікарі і медичний персонал, які були інфіковані на COVID-19, звернулися до тих страхових компаній, де вони були застраховані, коли ми провели цю роботу, і отримали відшкодування. Звичайно, це не значно великі такі суми, але це є в районі десь 18-16 тисяч гривень люди отримували за те, що були інфіковані під час роботи своєї на лікарні. Ви вже згадали про кисень. Це справді одна з тих речей, які потребують хворі. Чи вистачає у лікарнях області кисневих концентраторів та кисневих станцій? От нещодавно закупили в Чортківську районну лікарню балони кисню та мали їх підключити. Яка там зараз ситуація? Чи підключили їх? В Чортківську районну лікарню закупили не балони кисню, а закупили величезну бочку. Це восьмикубова бочка. В них були до того балони. І чому не те, що відмовились від балонів, а перейшли на ємкість восьмикубову через те, що споживання кисню з балону було надзвичайно велике. Вони в день використовували 80 балонів кисневих. Поставивши оцю ємкість, змінивши саму подачу систему кисню в лікарню на восьмикубову, в них залишається багато часу і також залишаються резервні ці балони для подачі кисню. Тобто ми практично збільшили в два рази, навіть в три рази подачу кисню на районну лікарню. Зараз так вистачає, при тому всьому, що ми сьогодні на нараді було озвучено, що в Чорткові зайнято орієнтовно 77% ліжок з ковідного фонду, які вони виділили. Зараз це 124 ліжка взагалі, ліжковий фонд, і на сьогоднішній день в них 97 ліжок зайнято під хворих на COVID-19. Ну, насправді ситуація в Чорткові не є з найкращих, вона, напевно, я би вважав, що, ну, моя думка, і так цифри про це говорять, що це є одна з найкритичніших ситуацій. Чому? Тому що ліжковий фонд на 77% загружений на COVID-19, шестеро людей перебуває на ШВЛах. Тобто ми розуміємо, що ШВЛи – це вже крайня точка, куди люди потрапляють. Тобто зараз в Чорткові 6 чоловік перебуває на ШВЛі. Але попри те все, є ще вільні ліжка з киснем підключеним, і насправді такої проблеми нагальної немає. І було проговорено про той варіант, що якщо буде потрібно, то вони за добу зможуть розгорнути ще додаткові ліжки. Також Тернопільську обласну дитячу і психоневрологічну лікарні готують до прийому хворих на коронавірус. На якому там зараз етапі підготовка йде?
Ну, перш за все, їх включили в перелік, тих лікарень, які зможуть надавати послугу по лікуванню COVID-19. Зараз вони контрактуються в НСЗУ для того, щоб мати вже, щоб лікарі і створюють бригади, які будуть працювати з хворими на COVID-19, отримували як заробітну плату, так і премію в 300%. І отримували, звичайно ж, медикаменти, які необхідні при лікуванні COVID-19, це від Національної служби здоров'я. Для чого ми їх розгорнули? Ми, як подивіться, з самого початку ми йшли на Тернопільщині трошки по іншому графіку, як йшла вся Україна. Ми з квітня місяця ми практично розгортали майже всі лікарні під COVID-19. І зараз, коли вже ми доходимо до точки кипіння, тобто до піку доходимо, ми практично готові. Ми в кожному, зверніть увагу, в кожному районному центрі у нас є лікарня з COVID-19, де люди навчилися, як правильно працювати з ковідівськими, де вже мають практику лікування симптомів, так? І тому ми, забігаючи наперед, відкриваємо психоневрологічний і відповідно дитячу лікарню. Можливо, вони не знадобляться нам. Але коли вони будуть потрібні, у нас не буде часу на те, щоб оформляти документи, щоб підписувати контракти з НСЗУ, щоб навчати людей. Ми це робимо заздалегідь. Ви порадите нам про всяк випадок. Також в той час, як в різних країнах Європи вводять повний локдаун, ви вже згадували, в нас це карантин вихідного дня. Також ще не знати, чи він буде дуже ефективний і, можливо, ведуть повний локдаун у нас в Україні. В яку сторону рухатися, до чого готуватися людям, якщо от ведуть такий повний локдаун? Ну, давайте подивимося історію, згадаємо, як проходило з карантину вихідного дня. Ми в всіх ефірах, в засобах масової інформації, всім усвоїли цю тему вже приблизно десь, ну, 2 тижні до того, як ввели ще. Так задовго. Аналогічна ситуація зараз з локдауном. Тобто ми зараз це все обговорюємо. Ми, кожен з нас є експертом, що локдаун краще вводити 6 грудня, краще 10 грудня. Ні, давайте в кінці року, давайте з 1 січня. Насправді, рішення про повний локдаун, я більш ніж впевнений, буде диктувати кількість хворих, інфікованих на COVID-19 за добу. І завантаженість наших ліжок, які будуть в медичній системі. Зрозумійте правильно, що повний локдаун – це теж не є панацея від COVID-19, але це є той стримуючий фактор, де, от як карантин вихідного дня, тобто люди менш мобільні на вихідні, так? І результати, скептики завжди, ну де результати після карантину вихідного дня? Будь-який вірусолог, будь-який лікар-інфекціоніст там скаже, що ці результати будуть у нас на протягом 2 тижнів наступних. Так розвивається хвороба, так інфікуються люди, тобто це є норма, це є догма, тобто 2 тижні ми маємо, тобто ми пам'ятаємо всі масові заходи, на другий день казали, ну нічого не сталося, ніхто ж не захворів більше. 2 тижні проходило, у нас було сплеск захворівших на COVID-19. Тому, коли ми дійдемо до тої критичної межі, в якій вже, скажімо, наша медична система не зможе справлятися, або ми будемо бачити, що вже є стільки інфікованих на COVID-19, звичайно, що буде прийматися рішення про повний локдаун. Повний локдаун для нас це не є, завжди я казав, це не добре. Для лікування з COVID-19 боротьба – це ідеальний варіант, за словами експертів вірусологів. Тому що тільки таким шляхом, коли ми припиняємо жорсткий карантин, коли ми припиняємо всі дії, а вводиться жорсткий карантин, тільки тоді інфікування COVID-19 призупиняється. Тобто воно не дає можливості поширення. Але є друга складова, це є наша економіка. Західні регіони, зокрема і Тернопільщина, ми прекрасно знаємо, що перед новорічними святами, перед Миколаєм, наші підприємці отримують максимальні виручки. Вони, ну, це їхній дохід. Ми і так вже півроку знаходимося практично в такому в режимі турбулентності, де і бізнес страждає, і, ну, всі, насправді, повірте, що вся Україна, не тільки Україна, а світ не готовий був до COVID-19, і ми це бачимо. Зараз ми пробуємо щось зробити, оцих за останніх 8 місяців, що ми в Тернопільщині робимо, пробуємо щось зробити, щоб не дати можливості COVID-19 повністю, тотально зайняти всі ліжка. З медиків наших. Медики теж люди, вони теж хворіють. У нас є статистика, кожного дня я дивлюсь, скільки захворіло медиків, скільки захворіло освітян, і ми розуміємо, тому що це ті люди, які найбільше себе наражають на небезпеку. І ми бачимо, що медики – це ті люди, які інфікуються COVID-19, і їхню роботу не може, відповідно, робити там столяр, сантехнік чи хтось інший. Правильно? Це є вузька спеціалізація медична, тому пріоритет – це є медичні працівники. Чи буде повний локдаун введений в грудні, чи він буде в січні, це, я думаю, що це покаже цифра. І кожна свідома людина, бачачи цифри кожного дня, скільки інфікується людей, ми повинні вже розуміти, що ми наближаємося до нього.
От чи частковий, чи повний локдаун – це все одно удар для бізнесу, і президент анонсував державну підтримку людей і бізнесу. Що це за допомога та як її отримати? Ми проходили вже цей підтримку малого і середнього бізнесу в березень-квітень місяць, коли був, скажімо, були введені частковий, не частковий, а жорсткий карантин, коли було все закрито. Це і пільги по сплаті ЄСВ були, пам'ятаєте цей період, це були і відшкодування 2/3 заробітної плати для працівників, це і були, скажімо, на той час підтримка соцзахисту, тобто тоді підтрималась. Зараз є внесений закон в законопроект про те, що кожному, хто буде з ФОПів, там, наскільки мені відомо, сума 8 тисяч гривень, хто закрився, і для працівників теж по 8 тисяч гривень. Ну, насправді, я за це протягом останнього тижня вже наслухався, що, ну, що таке 8 тисяч гривень, що таке цей. Але якщо звернути увагу, давайте ми будемо чесно завжди спілкуватися. Наші працівники, які не наші працівники, а підприємці, які беруть до себе на роботу людей, всі ж закривають майже мінімальну заробітну плату. Виходять із статистики, що мінімальна заробітна плата зараз має 5 тисяч гривень, і коли людині дають 8, ми ж, ну, всі під, не всі, а частина підприємців, я не буду називати, що всі, є у нас дійсно багато в Україні і в Тернопільщині підприємців, які показують так звані білі зарплати, які точно, якщо людина отримує 15, значить 15 їй відповідно і сплачують податки. Але лева частина сплачує з мінімальної. Тому і ця сума, напевно, розраховувалася з того, яка статистика середньої заробітної плати. Якщо брати по Тернопільській області, а вона у нас є, ну, це теж цифри, одна з найнижчих середніх заробітних плат в Західному районі, вона на сьогодні складає середня, не мінімальна, а середня складає у нас близько 11 тисяч гривень. То 8 тисяч, згідно цих цифр, це є та цифра, яка буде відшкодовуватися підприємцю і працівникам. А як її отримати, цю допомогу? Зараз буде доведено механізм, і ми будемо це озвучувати, ми будемо і з вами комунікувати, відповідно, через засоби масової інформації, відповідно, на сайті ОДА буде виставлена інформація. Тобто цей механізм, алгоритм отримання цієї допомоги буде виставлений повністю. Також хотів згадати, зараз в пресі багато гуляє інформації про те, що 5-7-9 програма, що там немає канікул, що це програма, яка прийнята була до початку карантину, і вона не зовсім не пов'язана з відшкодуванням COVID-19. Але якщо ви переглянете уважно постанову Кабміну, то в квітні були внесені зміни, і ця програма 5-7-9 кредитування була внесена як один з інструментів для підтримки малого та середнього бізнесу під час COVID-19, тобто під час пандемії. Тобто ця програма теж працює. І по ній, ну, це вже інший механізм, інша структура, але по ній можна теж відповідно отримати кредити із відтермінуванням виплати відсотків чи основного платежу. Також у середу відбулася перша сесія Тернопільської обласної ради. Це робота вже нового складу. На засіданні також обрали нового голову. І які у вас очікування щодо співпраці от з новообраними депутатами та з головою? Ну, повний конструктив. І наскільки було задекларовано, ми ж партія «Слуга народу» теж входить в більшість. Конструктив по роботі і робота тільки для блага Тернопільської області. І це навіть не обговорюється. І мої побажання, як були сказані і Михайлу Головку, відповідно, і заступникам, що якщо обласна рада буде працювати в такому монолітному стані, як вона зараз є, тобто ви бачили, скільки проголосувало, тобто одне, друге, третє голосування, то ми точно будемо робити ті речі, які дадуть можливість Тернопільській області краще розвиватися. І в нас не буде таких інцидентів, як були з попередньою обласною радою. Ми прекрасно і ви інтерв'ю в мене брали і попередні рази, і ми давали завжди. Тобто задача наша є для того, ми давайте так простіше, ми ті люди, які повинні робити всі необхідні кроки і заходи для того, щоб Тернопільщина розвивалася. Нікому ж не цікаво, щоб Тернопільщина була аутсайдером, правда? Ні для обласної ради, ні для облдержадміністрації, ні для органів місцевого самоврядування. І от зараз ця більшість, яка склалася, вона повинна свідчити якраз і засвідчує те, що органи місцевого самоврядування, обласна рада і виконавча влада ОДА є зараз в одному потоці і, відповідно, повинні приймати тільки ті рішення, які будуть кращі для області. Щоб не було тих суперечок, щоб не було там якихось особливих політичних, скажімо, тих же самих різнобіжностей. І ми на цій обласній раді домовилися, що політика політикою, але ми маємо COVID-19, ми маємо прийняття зараз бюджету і, відповідно, потрібно працювати в одному руслі. Тільки співпраця і більше нічого конструктивного.
Також триває масштабна програма «Велике будівництво». І розкажіть, які проєкти вже вдалося завершити, а які ще в процесі реалізації? Програма вже є на закінченні, тобто ми практично завершуємо цю програму, цьогорічний етап, тому що на 21 рік анонсовано знову ж таки «Велике будівництво» і «Велика реставрація замків», де Тернопільщина буде брати і представлена в цій програмі своєю чергою. Ми протягом останнього тижня ми в Требухівці здали школу, яка була зроблена по цій програмі. Тобто зроблено всі будівельні необхідні роботи і зараз дані. Чортків, два спортивних об'єкти, які теж входили туди. Тобто наразі це вже є формальна здача об'єктів для повного користування людьми. Тобто в нас зараз ще були проблеми з ДАБІ, тому що ДАБІ по всій Україні не працювало, є ситуація з Чортківським ДАБІ, там працівника немає. Ну, тобто технічні моменти, де об'єкти вже закінчені. Єдине, що зараз документально ми дооформляємо і здаємо їх в експлуатацію. Чи планується, можливо, ще якась така програма? Я ж сказав, на 21 рік вона передбачена, програма «Велике будівництво». ДФРР ніхто не відміняв, Державний фонд регіонального розвитку. Тобто ми включаємо теж проекти. Зараз якраз йде збір проектів, які є наявні в області. Комісія по ДФРР буде засідати, будуть відбиратися актуальні і об'єкти, які можливо зробити. Будемо подавати їх на Мінрегіони, відповідно, бюджетний комітет Верховної Ради повинен пройти. Тобто робота робиться для того, що ми вже березень місяць, тобто коли у нас зима закінчиться, можна починати будівельні роботи, якісь чи пусконалажуємо. Відно, що ми вже розпочали цю роботу. Зараз іде, знову ми ставимо пріоритет найбільше, це є школи, садочки, тому що їх ніколи не буде достатньо. Ми бачимо по Тернополі, по місту Тернополю, що завжди в пріоритеті мав бути садочок. Правильно? Ми бачимо село Біло, де ми відкрили садочок. Теж це був перший і єдиний на той час там садочок. Ну, тобто є такі проекти, які в першу чергу ми звертаємо на них увагу. Також увага буде звернена ще по новостворених ОТГ на ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Для чого? Тому що ми переходимо, зараз процес децентралізації закінчений, кожна людина, яка проживає в тій чи іншій громаді, повинна отримати якісну адміністративну послугу. Вона не повинна їхати, як раніше було, в район чи в область. Вона може в себе на території прийти в ЦНАП, дати заявку і відповідно отримати ту чи іншу довідку, послугу, роз'яснення. Для того ми на це теж будемо відповідно звертати увагу. Ну і звичайно, що не залишаємо спортивні об'єкти, тому що, як правило, я бачу, що до того у нас спортивними об'єктами мало хто займався. А це є при кожній школі можна зробити великий, хороший спортивний майданчик. Він не потребує великих вкладень. І зараз ми бачимо фідбек від органів місцевого самоврядування, вони готові співфінансувати. Тобто, спілкуючись з мером одним з міст, запропоновано було проєкт спортивного майданчика, я озвучую, кажу, ну ви розумієте, що не може бути одні спортивні майданчики. Він каже, ми готові 50% співфінансування дати від себе. Окей, це приймається, звичайно, ми це будемо робити. У нас вже завершується час, але ще хочу вас ще запитати. День пам'яті жертв Голодомору, він припадає на 4 суботу листопада, тобто вже завтра. Чи будуть організовані заходи вшанування пам'яті в області і в місті? Так, завтра в нас будуть проходити заходи. Я хочу теж анонсувати всім глядачам і сказати, що ваш телеканал запрошений, ви будете в прямому ефірі вести 15:30, це розпочинається. Але хотілося б також звернутися до всіх глядачів, що які нас зараз дивляться, і взяти максимальну участь в цих заходах, але будучи вдома. Ми для цього спеціально залучаємо пресу, залучаємо телеканали в режимі онлайн і просимо завтра на 16-й годині засвітити свічку в День пам'яті Голодомору. Повірте, це важкий період був в житті України і треба віддати свою шану тим загиблим людям в цей день. Але максимально скоротіть засоби, ці масові заходи. Добре? В онлайні, повірте, важливіше, що ви згадаєте про цю людину, засвітити свічку чи про тих людей, ніж то, що ми зараз толпою постоїмо біля пам'ятника і при потребі, якщо є один ковідівський хворий, він заражає, інфікує на протязі години там 8 чоловік. Ну для чого нам це? Давайте подумаємо про своє здоров'я ще теж. Тому залишайтеся вдома та бережіть себе. Дякую вам за розмову. Глядачам ж дякую, що залишається з нами на телеканалі ТВ4. На все добре.